Магніт дорогий, куплю там, де дешевше. Все одно вони одинакові. Але вони не одинакові. Дивіться, в чому різниця. Є ось такі два магніти. Цей на 220 кілограмів, а цей на 700 кілограмів. Дивіться, яка різниця в розміру. Тобто 6 сантиметрів, а цей два рази більший. Якщо сам магніт міряти, то 10 сантиметрів приблизно по діаметру. Дивіться, яка різниця в товщині і в розміру. На великому товстому рівному металу цей буде держати сильніше. Його дуже важко відірвати. Цей також беремо більш такий мілкіший метал. Ось. Як цей ось магніти. Це вже важкіше відірвати від цього. Далі. Від цього вже не відірвати ось головку. Наскільки він потужніший. Хоч розмір його набагато менший. Оцей дивіться, легко. Тонкий метал взагалі дуже легко відривати.